Привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі Бабасіки. Дивіться, які гарні квіти, крокуси розцвіли в нашому центральному такому скверику. Це місце називається Долина Троянд, але у нас неочікувано розцвіли крокуси. А там далі щось схоже на нарциси. Така краса, весна прийшла. Все так круто, зараз сонечко на дворі. Дуже багато людей зараз повиходили. Да, тепло, я в шапці. Да. Ні, реально, на дворі супер краса така. Подивіться, ми колись вам показували то місце, де ми зверху сиділи вниз, а тепер ми знизу гуляємо. Вон Любомир бігає, ми зараз влаштуємо пікнік тут. Будемо гратися, не знаю в що, м'ячик, фрізбі. Все, що ми понабирали, зараз будемо бігати, скакати. Коротше, дуже круто, що вже нарешті весна, тепло, вже можна проводити час на дворі і дивитися на таку красу. Та, до речі, друзі, не забувайте, будь ласка, підписуватися, стимулюйте нас на кращу роботу. І пишіть в коментарях, які у вас квіти розквітли. Соняшники. Це схоже на нарциси. Любомир каже, що це соняшники. Денис наш спить. Ми зараз якраз відпочинемо. На цей час, поки Денис спить. Вже граєтесь? Так, ми прийшли гуляти, ось наш м'ячик, наш фрізбі. Зараз ми десь всядемося. Я тут бачу. Наш Денисик там спить. Тато? Собачка до мене прибігає, до тебе йшла. Моя кітя маленька, привіт! Ну, які класні. Толю, давай таких додому візьмемо, таких я не проти. Отакі, щоб, от я такий хочу, щоб типа кіт, тільки ти ж не хочеш кота. Це між нами. Кітя маленька моя. Кіцьки. Привіт, ось які очі. Хочу дивись на ці очі. Боже, боже, які вони класні. А вони разом цікаво живуть. Кукуська, привіт. Не знаю, побігли, граються. Ось не встигнеш. Які вони класні. Ліпчик, ти хочеш собі таку собачку додому чи ні? Ні. Трошки шаленю. А, трошки більшу. Так вони ж. Ось таку. Ліпчик, як. Ось таку. Ось таку десь. А таку? Ага. Десь собачку. А вони разом цікаво в одному з одного дому. Клас. Дуркують. Ці м'ячі грають. Любчик, лови. Чух. Тікає. Любомир. Чух, молодець. Клас. Боже. Любчик, подивись на мене. Ловиш, тільки відіб'єш. Шух. Бубу, зараз будемо ловити. Дайте мені фрізбі. Я тобі кидаю. Давай. А-а-а! Як я знімаю. Чу. Я кинула. Клас. Яка природа суперська, взагалі супер просто на дворі. Сонечко таке клас. Люди, у нас Денисик водоловко сидить. Ці собачки, м'ячики, голуби. Люди з дитячими візочками супер. А що ви робите? Ось так, тепер крутимо, тільки тримай так само. О, бай тепер не болять руки. Чи болять? Болять. А такого знімаєш ті? Себе, так. Вау. Такі трюки тут мені робити. Давай. Дядечки! У нас застряло в кущах, невідомо що. І літачок і наш тато застряв. Тато, ти вже не застряв? Я вивільнився. Так не цікаво. Мабуть, курточку порвав, не знаю. Покажи. Не порвав? Та не чи ні. Це жестя. Круто. Ми тут активно вже граємось. Йдемо далі, так? Да? Ти бачиш,
Ой, вау, давай ще раз запусти. Впущи, давай, залізь ти, впущи. Ні-ні-ні. Вау, біля мене пролетів. Хотів показати Дніпро. Я тоді не показала Дніпро, дивіться, там пляж. Там Дніпро. Там взагалі пляж. Там влітку можна купатися. Люди гуляють. Класно. Наш, це наш м'ячик покотився? Давай, давай. На балді. Давай. Іди сюди, Любчик, іди сюди. Короче, мужика поламала сюди. Клас. Любчик, де Любчик? Любчик, іди сюди. Любомир, іди сюди, подивися. Я його ще упарила там. Шай. Не давай. Хочеш вас? Клас. Любчик, ну дай пас. Дай собачці, легенько. Тільки легенько. Ну що за час? Все, не цікаво. Пошли, давай. Клас. А це так все, так? Друзі, а в нас обідня перерва нашого відпочинку. Ось дивіться, які дуже смачну пасту приготувала наша мамулька. Паста з кальмарами. Це тут макарони і кальмари. Чекай. Кальмари. Любчик дуже любила кальмари. Так, Любчик просто обожнює кальмари. Ну не свіжі, а хто ж їх свіжі їсть? Звісно, що не свіжі. Я обожнюю селі. Дивіться, яка смакота. Особливо ті, що набігались, нагулялись, то зараз так дуже смачно на природі їсти. Будь-яку їжу, а тим більше таку смачну, яку приготувала наша мамулька. Так, це так, мамулька, ану покажись, яка ти молодчина. За спеціальним рецептом. Молодчиночка. Так, спеціальне молодчинка. Корисна дуже. Ага, там наш Денисик дрихне, зараз покажу вам. Це макарони, ми їмо тільки з твердих сортів пшениці. О, видно. Бачите, Денисик спить поки що. У нього там своя страва є, коли прокинеться. Якщо я вдома, то я можу крутитися. Так, ось смакота. Макарони ми їмо тільки з твердих сортів пшениці. Корисні тільки. Корисно їсти. На, а ще, друзі, у нас, нагадуємо, у нас є АСМР-канал, де ми знімаємо, як ми їмо їжу всяку, і на мікрофон дуже з такими, хто не знає, що таке АСМР, це такі дуже звуки, чутливі мікрофони, де чути типу от такі звуки. Так нічого не чути, перед тим було чути. Це не такі чутливі мікрофони, як АСМРовські. Так, і якби ми обов'язково посилання залишимо під цим відео на наш новий канал, бо кому цікава АСМР тема, я думаю, зараз це дуже цікавий тренд. У світі то він вже давно популярний, прямо зараз в тренді, дуже трендова тема. Ну і в Україні теж, але в Україні чомусь не так ще поширено, як у світі. В США, наприклад, в Канаді, там, в Індонезії, Малайзії і так далі, в країнах Сходу. То кому цікаво, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал Jules ASMR, ми залишимо посилання в нашому під цим відео. Заходьте, підписуйтесь. Думаю, вам сподобається. Там багато таких цікавих їжі всякої, шоколадок і так далі. Я хочу тату їх закрити рот така. Ну як? Смачно. Так. Любчик, тобі смачно? Так. Не забувайте підписуватися. Так, не забувайте підписуватися. На бабасіки теж. Ставте лайк. Ось такий лайк. Давай їсти. Так. Так, ми все. Ну все, пора їсти. Друзі, у нас Денисик прокинувся. Тут собачка бігає якась. Діти з ним граються. Який класний собачка. Тобі треба щось жарити. Не думайте, що я... Так, а тут у нас вже Денисик прокинувся. Денисик, ти чого плакав? Ти чого плакав? Прокинувся. Денисик. Сльозки. Сльозки. Ми тут граємося, бач, ми на природі, Денисик. Ми вибрались на пікнік, поки ти спав. Ага. Там собачка бігає, так? Собачка. І Любчик грається. Денисик! Ку-ку! Або на лікальну, або на,
Або на виклик. Так, або на виклик, або в лікарню поїхала, швидка допомога. Бух. А я там зависла на дереві. Бух. І собачка ганяє. Ого. Сніжок. Виявляється, це собачку звати Сніжок. Він попадає в наш влог. Сніжок. Сніжок. М'ячик, бач? М'ячик. Ого. Сніжок. Ку-ку. От так він примостився тут у нас під лавочкою і сидить. А, йдеш викусити хоч? А, диви, який. А, який собачка. Класний. І тебе язик довгий, Сніжок? Ага. Він в тіньочок заховався. Так? Клас. Любчик, а ну погладь його. Кладеш отак? Погладь. Який пухнастий він, класний. Погладь. Пухнастий, бачиш, Любчик? Сніжок. Я був таким дідом. Ага, дідом таким народився, так. Любчик, не бійся, він не кусає. Він хотів твою тарілку, щоб ти йому кинув. А так м'ячом грає Сніжок. Клас. Оп. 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 Такий футболіст у нас. Сніжок футболіст. Ха. Оп, оп, оп. Тільки не до мене. І до тебе? Оп.